Усім привіт! Отже, побалакаємо з вами з приводу, коли ж все ж таки треба сіяти насіння на розсаду. Бо вже дуже багато питань з цього приводу, коли. Руки вже чешуться, треба вже сіяти, свята вже всі прийшли, тому треба сіяти. Ні, не треба, ще не можна. Я, наприклад, починаю сіяти з перших чисел березня, з перших чисел березня. Тому що раніше взагалі краще не сіяти, тому що денне світло в нас дуже маленьке. Треба як мінімум денне світло, щоб було 15 годин. В березні якраз вже великий день, більш-менш великий день, ніж у січні і у лютому. Це перше. Вдруге, в березні вже більш тепліше, сонечко вже тепле. Якщо ви сієте, воно буде вам проростати і буде вже тепліше світити сонце, гріти, і воно буде набиратися оцих сонячних промінів, набирати лист, буде набирати зелень гарну, і буде томати, перець буде гарний, такий плотний, з товстою ножкою, такою гарний-гарний. Якщо ви посієте раніше, це буде ось така ниточка тоненька. Воно буде бліде таке зеленим кольором, і воно буде ніяке. Це перше. Друге, всходи вже починають. Якщо ви посієте, наприклад, томати, всходи починають вже прокльовуватись 7-10 днів. Вже прокльовується. І ви тут розумієте, так, що воно вже виростає. Там треба приблизно ще 30 днів, щоб воно виросло. І у вас вже, якщо ви сієте в лютому, у вас в березні вже буде повноцінна розсада. Її треба буде вже висаджувати. В березні ще дуже холодно. В квітні теж ще холодно. І краще за все висаджувати після квітня вже. І тоді буде все класно. Якщо ви висадите лютому, в січні, у вас ваша розсада буде просто ліаною, такою великою, тонкою ліаною. І ви просто не будете, у вас другого виходу не буде, як уже треба буде висаджувати ґрунт, тому що вже для розсади вона дуже буде велика. Це я кажу з особистого досвіду, тому що я так робила. Я сіяла в лютому і січні, виростала таке ліана, тоненька, і я не знала, що з ним робити. Я його, поки воно виростало, поки я його укріпила, то був треш. Тому краще за все починати сіяти вже на розсаду з перших чисел березня. Я, наприклад, буду починати сіяти вже приблизно десь з 5 березня. Бо перед